За останні півтори доби буковинські прикордонники позбавили контрабандистів сигарет на понад 2 мільйони гривень. Поблизу відділу фальків стражі кордону виявили майже 24 тисячі пачок сигарет, які намагалися переправити до Румунії жителі Вижницького та Чернівецького районів. Чоловіків довелося зупиняти пострілами, проте навіть вони їх не зупинили. А військовослужбовці відділу Селятин позбавили контрабандистів майже 10 тисяч пачок сигарет різних марок. Горе-почкарі намагалися втекти з цигарками на півмільйона гривень, проте, не розрахувавши власних сил, вимушені були покинути товар посеред лісу. Також спробу перевезти 22 тисячі пачок з тютюновими виробами до сусідньої держави викрив прикордонний наряд відділу Черепківці. Причетних осіб встановлюють.